українською мовою зобов'язані спілкуватися держслужбовці, документація державна, ну, мабуть, так. Щоб по-українськи говорили, щоб любили свою Україну. Насильно, що в церкві, що тут, що там, везде однаково, що в магазинах, що. Має звучати українська мова на телеканалах, в телефірі 80%. Я должен прийти в какое-то любое государственное учреждение и обращаться чисто на украинской мове. Писать все заявления и так далее. А если у нас в школе ее украинскую мову не знали, даже вот те молодые, которые сейчас, а что потом будет дальше с них? Они напишут такое, что никто не прочитает. Я так поняла, что в больницах будут разговаривать, врачи обязаны на украинском говорить. Тут иногда их на русском не понимаешь, при том, что он родной. На украинском тем более будут проблемы, понимаете? И ну, в школах, ради бога, должно следующее поколение знать язык своей страны. Люди, вот, кажуть, знаете, что всі зобов'язані будуть патрулі ходити тут, знаєте, штрафувати, то такого не буде, звісно ж. Ну, щоб в місцях типу шкіл, інші заклади, що розмовляли державною мовою. Те, що державна мова повинна бути українською, то, ну, то на 100%, то перше. Друге, що ну, державні ну, люди повинні розмовляти державною мовою. Ну, ще рахуйте, повинно бути таке, як в інших країнах. Якщо ти хочеш бути українцем, то ти потрібен здавати екзамени по українській мові, знати українську історію і взагалі-то бути, ну, принаймні, патріотом України. Чому? Ну, тому що то є Україна. Має бути українська мова. Погано. Потому что я украинский не учила в школе. Я считаю, что это неправильный закон. Почему? Пускай депутаты говорят, пускай я ничего против не имею, пускай они сам знают. Ну, для чего нас всех заставлять? А вас змушают? Не змушают. Что-нибудь все по-украински, что-нибудь все по-украински. Пускай депутаты, кто президент, пускай кто хочет говорить, там, Верховная Рада там говорит. Это Украина есть Украина. Тому що ми маємо знати нашу рідну мову і вживати її як можна чаще. Допустимо, от мені 74 роки. Ми всю життя тут розмовляли. Я володію і мовою, і язиком. Що смисл з цього? Якщо тихо, спокійно, через два покоління буду всі говорити на українському. Ну, я чула про цей закон, але ж ну, взагалі-то я згодна. Ну, скажімо так. Ну, деякі питання у мене все ж таки є, але ж взагалі-то я згодна. Які питання у вас виникають? Ну, так зараз двома словами це не скажеш, але ну, якісь компроміси повинні бути, ну, принаймні для тих людей, які говорять російською. Украинский прекрасно понимаю, могу находить ошибки в чужой речи, но не разговариваю. Я хочу сказать, что мне кажется, что чересчур этот закон. Почему? Ну, потому что надо учитывать, что живут разные люди в стране, и не время сейчас просто обострять отношения. Это не то, что всех объединяет, скажем так. И очень много поводов для разъединения. Вот даже в моей, хотя я вот за свободную Украину, но даже меня он немножко царапает. Позитивно працюю в школе, державною мовою розмовляємо. Нещодавно їхали в поїзді, то люди кажуть, російськомовні люди, то кажуть, що забороняють, і ми тільки тепер будемо на кухні розмовляти російською, а так будуть нас тут, ну, чуть ли не репресії, як то кажуть. Вот. Але ж це не так. Ну, то в моєму розумінні, то це не так. Я думаю, що все ж таки таким людям треба пояснювати. Отже, що зміниться в мовному українському спілкуванні, всі деталі далі від нашого ранкового гостя. Станіслав Абакумов – адвокат,
Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Світлана Миколаївна, доброго ранку. Давайте розбиратися, тому що питань дійсно багато. І ось в опитуванні ми могли почути, що люди кажуть, що тепер російською лише на кухні, що тепер будуть якісь мовні репресії. Давайте розбиратися. Отож, закон про мову. Якщо не ми всі знаємо, що закон України визначає українську мову як єдину і державну. Що ж зміниться відтепер? Відтепер та взагалі нічого не має змінитися. Можливо, мовні квоти там на телебаченні, на інших засобах масової інформації, але так, щоб глобально були зміни, я не бачу таких страшних якихось норм в даному законі. Тоді чому скільки розголосу навколо цього закону? І навіщо тоді його варто було приймати, якщо ніяких змін не відбудеться? Давайте так. Потрохи будемо розглядати стосовно позиції, що в нас там люди будуть розмовляти тільки на кухні російської мови. Так. Російська мова в Миколаєві, тобто на півдні України. Але у нас є західні частини України, Закарпаття, які не те, що російською, вони українською не розуміють. Є місця, в яких розмовляють іншими мовами національних меншин. Цей закон трохи впорядковує, я не можу сказати, що він занадто добрий, він трохи впорядковує, що деякі там національні меншини будуть розмовляти своїми мовами. Заборони немає. Просто всі громадяни України будуть зобов'язані знати державну мову. Для того, щоб зрозуміти, чи от немає заборони, я вам поставлю таке запитання. Ми можемо вийти на вулицю і спілкуватися російською? Так. Вільно? Так. Вільно спілкуватися. В особистому спілкуванні всі мають право спілкуватися. В приватному так? спілкуванні, так, всі мають спілкуватися мовою, якою їм зручно. Це не обов'язково має бути російська чи українська, це може бути англійська мова чи мова інших національних меншин. Угу. Кримські татари спілкуються своєю мовою, я не думаю, що хтось буде їм забороняти це робити. Так. Стосовно того, хто зобов'язаний буде, у нас на сьогоднішній день і так є це зобов'язання. Я не розумію, в принципі, цього закону, він трошки упорядковує, але у нас є Конституція України, яка каже про те, що українська мова – це державна мова. І на сьогоднішній день всі державні службовці так зобов'язані спілкуватися українською мовою. Тобто даний закон зобов'язує спілкуватися українською мовою всіх державних службовців, всіх робітників комунальних та інших підприємств державної чи комунальної власності, заносить до цього переліку лікарські заклади, адвокатів і нотаріусів. Так, тобто медичні послуги, освіта, державні підприємства, держустанови, розмовляємо українською мовою. Так, розмовляємо українською мовою. Як щодо іспиту, щодо отримання українського паспорту? Щодо іспиту про отримання українського паспорту, тут трошки така каверзна ситуація. Чому? Тому що є таке розуміння, вони в законі прописано, достатній рівень володіння українською. Хто буде з'ясовувати достатній рівень? У мене достатній рівень чи у вас більш достатній рівень? Яким чином це буде робитися? Там встановлюється, що буде створена національна комісія, яка буде перевіряти. Але ж, знову ж таки, в когось достатність – це 1000 слів, а в когось достатність – це 10 тисяч слів. І розуміння в кожному випадку буде різним. Там ще зазначено, що протягом року варто вивчити державну мову. Для цього будуть якісь такі аспекти надані установи, де можна це зробити, чи ні? Це не передбачено законом. Не передбачено. Тобто передбачено дошкільна, шкільна освіта, післяшкільна, там, до вищої освіти, вища освіта. І освіта фахова, для дорослих людей. Про те, що будуть якісь безкоштовні курси з вивчення української мови, закон не йде. Жодного слова про це немає. Тобто забезпечення такого 100% для людей, які бажають вивчати українську мову, безкоштовно, його немає. Якщо, ваша ласка, запитання від телеглядачів, вони дуже хвилюються, що коло осіб, президент, члени уряду, педагоги, працівники комунальних закладів розмовляють російською мовою. Якщо, питання конкретне, якщо я почую, що хтось із держробітників розмовляє російською мовою, що варто робити, куди звертатися? Чи просто достатньо зробити зауваження? На сьогоднішній день відповідальності немає. Угу. Тобто в нас є закон про те, що всі зобов'язані спілкуватися українською мовою, але відповідальність не введена.
Тобто на сьогоднішній день відповідальність не введена. Єдина пункт, який передбачає відповідальність, що не заборонено вводити українську мову як регіональну мову, наприклад, чи російську мову як регіональну, вірніше. Не заборонено. Заборонено вводити як регіональну мову, і в той же час вона може бути мовою національних меншин. Місцева влада якось буде впливати на дотримання мовного закону чи ні? Чи вона не має впливу на це? Чи буде в неї якийсь зв'язок взагалі до цього? Місцевої влади немає. Нічого такого немає. Угу. Там йшла мова про те, що будуть якісь мовні інспектори, в законі немає. Так, щойно хотіла про це поговорити. Немає в законі такого розуміння мовних інспекторів. Є, знову ж, я кажу, що комісія з правильності мови, там, з чистоти української мови. Стосовно того, чи необхідно когось викликати, повідомляти, я думаю, що буде достатньо зробити зауваження, ну, на крайній випадок поскаржитись керівникові. Угу. А дивіться, без мовних інспекторів, але зі штрафами. В законі ще є такий пунктик. Роз'ясніть його, що це за штрафи будуть? Пунктик в законі, цей закон стосовно штрафів, він відкладається на 3 роки. Угу. Тобто дія цієї норми, вона відкладається на 3 роки на сьогоднішній день. Розумієте, для того, щоб були штрафи за українську мову, по-перше, повинен бути стандарт української мови. І, хто буде визначати українською, ми спілкуємося, чи не українською? От я й хотіла запитати, це хто? Чи поліція буде на вулиці з'ясовувати? Чи хтось почує, як я в медичному закладі, наприклад, кажу англійською, а не українською? От як це буде відбуватися? Це доопрацьовувати якось? Законом не визначено. У нас має бути доопрацювання цього закону. Мають бути внесені зміни в кодекс про адмінправопорушення, якщо це буде адміністративно. Має бути в кримінальний кодекс внесено зміни за там, те, що російська мова, хтось намагається там вести її як регіональну мову, чи російську, чи румунську, чи ще якусь іншу. Але штрафи вже суми зазначені, від 5 тисяч до 6 за порушення мовного закону. Добре, половина закону буде прийнята в перші місяці і інше відкладається. Що конкретно нового буде в найперші місяці? Давайте так. Зобов'язання всіх державних службовців і інших осіб володіти українською мовою і спілкуватися українською мовою при здійсненні своїх посадових функцій. Угу. І ще таке читаю. Мовою ЗНО також має бути державна. Що, до цього так не було? До цього часу? До цього була державна мова. Так. Чому ж це прописано в законі? От не зрозуміло. Про те я говорю. Ну, у нас не зрозуміло взагалі, здається, принцип цього закону. Навіщо він приймався і з якою метою? Ввести лише те, що нові громадяни будуть зобов'язані володіти українською мовою? Чому на сьогоднішній день прийнятий цей закон, я можу свою думку висловити, тому що у нас половина міністрів були за кордоном і не розуміли української мови в принципі. Голова Укрзалізниці був з Європи, він не розумів української мови. Тобто, на сьогоднішній день прийняли, тому що вже. Щодо телебачення і ЗМІ, чи більше там тепер буде українською? У нас на сьогоднішній день є квота щодо української мови. Вона також буде, ця квота. Вона не збільшилася, ця квота? В законі не прописано щодо збільшення цієї квоти. Можливо, її потім буде збільшувати Міністерство освіти чи інформації, якимось чином будуть, можливо, впливати. Я не розумію, в принципі, з такого, скажімо так, примусу щодо української мови, засобів масової інформації. Чому? Тому що, можливо, це можна було зробити трошки іншим шляхом, можна було дати пільги на україномовний контент. І я впевнений, що всі телерадіокомпанії, враховуючи те, що за україномовний контент були пільги, вони з часом все-таки перейшли на 90, а можливо й 100% україномовного контенту. А давайте, щоб було зрозуміло, скільки відсотків нового додалося після прийняття підписання цього закону? 30, 40, 50, скільки відсотків нового? 10. Чому тоді стільки баталій, дискусій, розголосу навколо цього закону? І чи тоді варто було його прийняти? Тому що звучить масштабно і гучно, що прийняли закон про мову нарешті. Але ви кажете 50%. Я думаю, що це мало. Це моя особиста думка. Змінилося зобов'язання нових громадян розуміти, володіти на достатньому рівні
видавати літературу на українською мовою, там, і загрузка сайтів, всіх сайтів має бути першочергово на українській мові. Ще одне запитання від телеглядачів маємо. Якщо я приходжу похарчуватися в заклад харчування або в транспорті, мені варто лише українською спілкуватися чи ні? Якщо особа просить обслуговувати її на іншій мові, їй не має бути відмовлено. То якщо, працівник закладу громадського харчування володіє мовою даного спілкування, то їй не може бути, особі не може бути відмовлено в обслуговуванні рідної мови. Так. І ще один питання. За що критикували так цей законопроект? Дуже багато критики було від експертів, від аналітиків, від нардепів, від можновладців. Критикували за те, що, я ж кажу, він недосконало прописаний стосовно рівня володіння, тобто яким чином це буде рівень володіння. Критикували за штрафи, знову ж таки, яким чином і вони, і за що. Хто буде визначати, розумієте, тобто, якщо передбачили вже штрафи там, через 3 роки, вони там мають набути чинності і будуть всіх штрафувати. А якщо я представник національної меншини? Яким чином мене будуть штрафувати? Я спілкуюся з вами мовою нашої національної меншини. Ми з вами спілкуємося. Це може бути вірменська, польська, абсолютно. У нас дуже багато національних меншин, не лише російська, чомусь на часі лише російська, всі спілкуються і обговорюють, що забороняють російську мову. Не лише про російську мову йдеться мова. У нас дуже багато національних меншин. Так. Тому в даному випадку я ж кажу, що критикували лише за більш, мабуть, за популізм, за те, що когось будуть штрафувати. Я не думаю, що дійде до якихось штрафів людей, які спілкуються між собою іншою, ніж українською мовою. Я вам щиро вдячна. Дякую, що розставили крапки, які ми хотіли почути, зрозуміти для себе, коли він вступає в дію вже конкретно. Це найближчими. Закон вступає після публікації. Тобто президент підписав, буде опубліковано в «Голосі України» чи «Рідному прибужжі» і все. Але деякі нюанси там ще будуть у 2030 році. Деякі з них. Ну, давайте скажемо, до закону внесено з моменту його складання внесено більше 2000 правок. Так. В якому він результаті? Тобто він на сьогоднішній день був не підписаний вчорашнім днем. Президент підписав, він був не підписаний на сайті Верховної Ради. Там вносилися правки з голосу, і який його остаточний варіант, ми ж не знаємо, що президент підписав, так. Його ще немає офіційного тексту. Я вам щиро дякую. Станіслав Абакумов, адвокат, був у нас в гостях.